планована сесія Верховної Ради правомочною, якщо в її пленарному засіданні бере участь більше половини депутатів загального складу Верховної Ради. Оскільки перед початком пленарного засідання зареєструвалося 26 депутатів Полтавської обласної ради, сесія обласної ради не може бути відкритою. Тому, шановні колеги, вибачайте, що сьогодні ми не зможемо провести цю сесію. Всього